У Чехії активісти намагаються допомогти місцевим жителям знайти спільну мову з мігрантами. Там започаткували так звані добросусідські обіди. Цю ідею вже підхопили інші країни світу. Чи справді корисна спільна трапеза, дізнавалася Анна Третяк. Традиційний гороховий суп на перше, віденський штрудель на десерт. А готували це чеська та в'єтнамські родини. Обидві беруть участь у популярному нині проєкті «Сім'я по сусідству», який знайомить родини мігрантів із сім'ями корінних чехів. Мені завжди подобається зустрічатися з новими людьми, і я був лише за такий експеримент. Ми долучилися до ініціативи спонтанно, проте, гадаю, це стане доброю традицією. Мак Ванен Хат живе в Україні вже багато років. Юрист за фахом, він допомагає в'єтнамським мігрантам започаткувати у Чехії бізнес. Роботи вистачає, говорить чоловік. Чого не скажеш про спілкування з корінними чехами. Мене запросили приєднатися до проєкту, і я не вагався ані секунди. Для мене це рідкісний шанс побачити, як живе звичайна чеська родина. Ініціатива добросусідських обідів належить фундації «Слово-21». Вони ж і підбирають учасників. Вигода обопільна, стверджують організатори. Іноземні родини роблять крок до інтеграції, а в чехів знижується рівень ксенофобії. Ми зосередилися на проєктах, які б допомагали інтегрувати іноземців у наше суспільство. Під час домашнього ланчу люди почуваються затишно і в такій атмосфері краще відкривають один одному свої серця. І тоді люди бачать, вони не такі вже й різні, попри те, що походять з різних частин світу. Загалом ініціативу підхопила майже 1000 родин по всій Чехії. Тим часом ідея спільних обідів шириться Європою, зокрема у Бельгії, Іспанії, Угорщині та Португалії. Анна Третяк, новини, телеканал Інтер.